Телеканал КРТ представляє. Доброго дня. Всі, хто мене бачить, хто мене чує, я Руслан Косаба, телеведучий. На жаль, вже закритого телеканалу, тому що телеканал Київська Русь, КРТ, напередодні Дня Незалежності, 29-го року Незалежності України, був, на жаль, закритий рішенням Нацради, позбавлений ліцензії. Ми зараз, до речі, в Ютубі, ми в телеграм-каналі, ми зараз в Фейсбуці, тому я всіх запрошую вас нас переглядати, на нас підписуватися, і погодьтеся, нам це буде як наснага, а вам це буде теж як доступ до цікавої, об'єктивної і неопередженої інформації. Звісно, що критичної до влади, бо тому що журналісти апріорі, вони повинні бути критичні до влади, бо хвалити владу, напевно, має прес-служба там чи якісь піар-агенції. І сьогодні в нас надзвичайно цікавий чоловік. Є унікальний тим, що в нього є стільки титулів, які, до речі, сподіваюся, йому не затьмарили, бо ми зараз будемо з ним вести доволі критичні бесіду, щоб і вам було цікаво. Так от, науковець, повний науковець, тобто доктор наук, професор і академік. Генеральний директор науково-виробничих підприємств колись був, так? Керівник партії. Я потім згодом буду задати питання. Вже не інтерв'ю. Партії. Ні, вже, вже не партії. Нема. Але все одно буде запитання про партії. Ну буде, заради буде, так. Бога. Да, так. Далі. Тричі віце-прем'єр-міністр, також міністр у справах науки і технологій інформаційних, голова державного комітету, теж пов'язаного з науковим напрямком. Двічі народного депутата України, при тому всьому члена Національної спілки художників, Національної спілки фотохудожників, лауреат державної міжнародних премій, автор 500 винаходів і наукових посібників. Одним словом, людина в такій формі, що навіть незручно мені, щоб він говорив, якого він року народження. Але видно, спортивної, атлетичної зовнішності, інтелектуал, як ми переконалися, я сподіваюся, нічого не забув. Отже, Володимир Петрович Семеноженко, зараз я вже буду мало говорити, більше ви будете говорити, запитання, звісно, будуть прямі. Ми з вами в такий формат вирішили, спокійно йдемо, теперішні технології дозволяють нам просто пересуватися і відносно якісне відео. Отже, перші запитання, давайте ми рушаємо. Okay. Я сподіваюся, нічого не забув з титулів. Трошки зайвого, трошки не дуже точно, так але от, приблизно в тому напрямку. Так, да. Але запитання такого плану. Ви були при владі, ви були в опозиції, ви очолювали, по суті, найвищі посадові посади в державі. Як воно бути у владі і як воно бути в опозиції? Де ви себе комфортніше відчували в останній день? Мається в останній день, коли ви йшли з влади в опозицію, або коли ви з опозиції виляці дізнавалися, що ви там ставали або керівником міністерства, або народним депутатом? Я можу вам сказати тільки, що кожен раз будь-якої такої політичної хвилі я страждав за саме проукраїнську в істинному смислі цього слова позицію. А щоб бути в владі чи в опозиції, головне проводити лінію, єдину правильну, щоб держава була міцна, щоб вона мала перспективу, щоб вона була сучасна, і щоб в неї такі головні категорії, які рухають, повинні рухати і людство, і Україну, це освіта, наука, вся площина інтелектуального капіталу, людського капіталу, яка є в основі країни. От, погодьтеся, це може людям важко буде це сприйняти, хоч я розумію, про що йдеться, але в зв'язку з тим, що ви, власне, рафінований науковець, поясніть, будь ласка, в зв'язку з тим, що зараз пішла диджиталізація, зараз пішла мода на ці всі гаджети, люди добровільно відмовляються від частини демократичних свобод для того, щоб комфортно, наприклад, щоб там якимось чіпом НФС відкривати двері там, чи рахунок свій і тому подібне. При тому добровільно вони навіть не усвідомлюють, що big data – це є проблема для суспільства в цілому, для цивілізації. Є проблема, але я до сьогоднішнього дня відношусь до цього як до технології. Будь-яка діджиталізація, вона оцифровує інтелектуальний процес. Наш інтелект сьогодні нічого не замінить. Якщо ти оцифруєш щось правильне, у тебе буде правильне оцифроване. Якщо ти будеш оцифровувати хаос, він у тебе просто буде оцифрований хаос. Ні, я не погоджуюсь з вами, бо тому що я розумію, що ви завжди відповідали як віце-прем'єр-міністр за питання освіти. І я не є прихильник того... Науки, технології, інформатизації. Але освіта зараз... І освіти також. Ну так, але я вважаю, що освіта зараз деградована. При тому всьому ми ще де-факто, напевно, ми одні з лідерів за кількістю
там людей з вищою освітою. Але погодьтеся, те, що зараз називається вищою освітою, це переважно просто заплати гроші і стаєш чергу, п'ятирічну чергу за дипломом. Яким чином можна повернути, бодай, от той інтерес до освіти, який базувався хоча б, бодай, на елементарному знанні фундаментальних, маю на увазі математика, хімія, які розвивали логіку і мислення? Бо тому що гуманітарізація, ви бачите, вона зараз нікому не допомагає. Чому гуманітарна сфера саме той фундамент, на який повинна будуватися країна? Да? Без українського суспільства, без його налаштування на прогрес, без модернового шляху. Консолідованого суспільства, ви ж не повинні побудувати. Володимир Петрович, на жаль, нас гуманітаріями себе називають люди, які не розуміються математики. Це інша справа. Але все ж таки сама освіта, як напрямок, як галузь, як сфера, це не самоціль. Тому що якщо в державі, точніше, це ціль для кожної людини піднімати освіту за суспільство. Але коли освіта буде слугувати свої цілі, коли держава окреслює, що вона має амбітні цілі бути лідером, хоча б в нашому регіоні Східної Європи і так далі. Красиві слова, Володимир Петрович. Ми є сировина для Європи. Рельси, слухайте, які рельси ти побудуєш в країні для власного розвитку, туди ти і поїдеш. 80% рабів на полуницях, на полуничних плантаціях, 80% бідних рабів українських, вони з вищої освіти. Що воно їм помогло? Але у нас інші є люди, які працюють сьогодні і на космічні технології, яку створюють військову техніку, створюють в Україні тести. Є ще космобудування? У нас, дивіться. Авіабудування? Ще збирали? ПЦР-тести. Ні, бо я не в курсі. Імунноферментного аналізу тести. Нещодавно тест на антиген. Я не чув, що якась країна створила це на такому рівні, як українці. Сучасні матеріали, за якими сьогодні будується навіть в ЦЕРНі детектор на великому андронному колайдері був створений. Це купа, я можу назвати вам. Ви мені додаєте оптимізму, бо я вже, на жаль, настільки песимістично на це все дивлюся, що коли я бачу, що, по суті, люди з вищою освітою, які приходять деколи, знаєте, на кастинги чи скажімо, влаштовуються на роботу, я просто бачу, що вони елементарно не знають. Знаєте, я розумію, людина може не знати вищу математику, але коли, перепрошую, закони арифметичні не знає, ну куди? Питання якості освіти стоїть, і воно починається ще з підготовки потреби в освіті. Не просто здати тести, а отримати знання. В університеті просто знайти навички, skills, а отримати освіту і знання. Це головне визначальне. І тут сьогодні в Україні, на жаль, ця сфера дуже занепадає, тому що немає первинних джерел. Люди повинні готувати себе для великого шляху України. А для того, щоб ми десь притулилися своєю сировиною, відправили людей на заробітки і так далі. Країні нічого не вийде. Я батько двох дітей. Причому одна з них у випускному класі. 16 років, 13 років, у мене дві доньки. І я вам скажу, що старша донька, по суті, вона не вчиться, а вона тільки готується до ЗНУ. Правильно. От в тому та трагедія. Трагедія, натаскування на тести – це не отримання глибоких знань, щоб критично мислити. І плюс серйозні фінансові витрати на репетиторів. Я знаю, що кожен вже тримає репетиторів. Коли це таке було? Коли ми отримали свій час освіту, ми в 10 класі знали вже за перший курс фізфаку і мехмата університету. І це не було ні тестів, нічого. І була освіта одна з кращих в світі, якщо не краще. Добре, скажімо, от зараз от таку церкву є зараз випускники? Колись це була, можливо, курсова робота, навіть, можливо, дипломна робота. Зараз є ще фахівці, теперішні якість, що от так можуть від А до Я та спроту? Звичайно. Тобто дивіться, ви оптиміст? Так, більш того, я не тільки оптиміст, я свідок, я знаю, що зараз робиться. От, скажімо, нещодавно було День міста в Харкові. Ага. Я був на цьому Дні міста. Відкривали перший, можливо, навіть Європі фонтан, так званий сухий. Коли з граніту вбиваються такі, знаєте, джерела високі. Причому це все наші інженерні розробки, наше виробництво. Наш проєкт. А чи створення... про це ніхто? Ми журналісти не знаємо про це. Шкода? Ну, ви знаєте, це проблема вже не тільки наша, проблема журналістики також. Чорнуху доводити, в тому-то і справа. Що, на що звертають увагу, на що концентрується сьогодні телебачення? Треба, щоб був скандал, тоді відомо. А якщо ж гарно відтворюється... Скандал, секс, чужі гроші. А це нікому не... Ось скажу, в Харкові завершено вже, йде вже зараз випробування, завантаження паливними елементами нового абсолютно
об'єкту світового рівня, якого в світі не проглядається ще роки 15, так зване джерело нейтронів, яке керується прискорювачем. Це і прообраз майбутньої атомної станції, це і центр для міжнародного співробітництва наукового, центр, де виробляться радіофармпрепарати. Дуже оптимістичні і речі, до речі. Я наука щось заснована на оптимізмі. Якщо ти не оптиміст, ну, цивілізація то взагалі наука. Але повертаєтесь до духовного. Можна, от, наприклад, це церква. З чим вас асоціюється? Ну, з Ніколаєм Антоновичем Славою, мій колишнім товаришем, коли очолював Укрічфлот. Це його ініціатива, до речі, була. Та? Да, він очолював Укрічфлот, коли він ще був. Ще був. Зараз, правда, ви знаєте, все ж таки я відчуваю, що увага до Укрічфлоту є. Навіть є в законодавчій позиції одна пільга, що вони не платять як державна установа, так звані держдивіденди. І ми бачимо, що зараз наші річки вже починають використовуватися для транспортування. Але, на превеликий жаль, я бачу тут головне – зерна на експорт. І у цьому трагедія. Тобто повертайтесь до ваших тез. Ліхтеровоза. До речі, якщо вже пішла така у нас відверта розмова, ви ж були в свій час, здається, з 2001 по 2003, навіть керівником партії регіону, і багато ваших тих, ну, скажімо, однопартійців згодом розбілися по різних партіях, хтось там, ну, скажімо так, скурвився, хтось там взагалі відійшов від політики, мав відразу, хтось зараз в екзилі. Та я говорю за пана Азара, якого я, до речі, поважаю як працездатного і такого притомного прем'єр-міністра. А от ваша думка, чому, скажімо, президенту, першому президенту України Кравчуку вдалося розрулити ситуацію з тим скандалом, що ми втратили перший за розмірами і за каботажем в світі морський і річковий флот? А він так, навіть про це ніхто не згадує. Чому так йому? От звідки в нього таке вміння? Знаєте, це загадка взагалі політичної історії. До когось щось прилипає, до іншого ні. Навіть людина, яка нічого не зробила, до нього такі чутки, як кажуть, супроводжуються життя. Та більш того, найбільше провалля і втрати економіки країни було саме перші 2-3 роки після набуття незалежності України. А логістичні зв'язки порвалися, так? Колосальні були втрати. Абсолютно непрофесійне управління країною. Потім трошки краще стало, але стільки помилок було, що ми зараз не досягли половину рівня 91-го року. Але якщо щодо ви згадали ці партійні історії, зараз я безпартійний, то, ви знаєте, у мене завжди, я розумів, партія, навіть я, це мені належить формулювання 36 статті Конституції, вона повинна особлювати бажання людей на творення, на побудову сучасну країну. І саме через громадські організації, через партії люди повинні вводити свої думки, свої задумки, свої мрії в владу. І мені хотілося тоді з багатьма приміщниками... Це зараз партії за забавку олігархів зараз, на жаль. На жаль, це почалося тоді, коли я це відчув спочатку 2004 року. І, знаєте, так, добровільно відійшов від тої партії, тому що вона почала так викривлюватись, що я навіть не передбачав, що трапиться, але мені здається, я далеко бачив наперед. Добре, але не на точки зору власної, знаєте, історії, біографії, я інколи йшов на ризики. Для мене головне – це загальна справа зробити щось красиве, значуще, що слугує, ну, прогресу інтелектуальному, науковому прогресу. Ну, легенько, це для мене життя. І легенько переходимо собі так подумки. 96-й рік. Ви один з авторів Конституції. Ви думали тоді, в 96-му році, коли прописали, скажімо, статтю там 34-ту про свободу слова, 35-ту про свободу совісті, що зараз так буде розтоптано? Ви знаєте, я, оскільки живу в науці, то я рухаюсь більш такими довгими термінами щодо нашої історії. 30 років існування країни зараз – це дуже малий термін. І мені здається, що ми, на превеликий жаль, продовжуємо хворіти дуже складними хворобами. Країна загибається. Да. Як вона ще може витримати такий бардак? Якраз, ні, тут єдине джерело будь-яких позитивних рушень. Люди повинні зрозуміти, що так не можна. Країна не може розвиватися так, як сировинна, люди зелена, роз'їжджаються, люди тікають. Правильно? Всіх чому даний настрій. Це, знаєте, відбувалося в історії багатьох країн. Нам треба так робити країну. І щодо молодих вчених, і що взагалі людей всіх, особливо професійних,
щоб вони, якщо від'їхали на якийсь час, потім розуміли, що ми йдемо правильним, так би мовити, людина обросла і сім'єю, і новими зв'язками, новою професією. Є таке. Це мені теж прикро. І я, скажімо, скільки разів було в мене в історії і пропозиції і так далі. Але, знаєте, я роблю все попри. Дуже часто. Дуже часто наперекір. Попри, да. Ні, ну, до речі, ви мені сьогодні кілька речей такі сказали, що інтерв'ю не буде загалом депресивним, бо тому що те, що виявляється, в нас ще є залишки науки, ну, ви кажете, що повноцінна наука, то я вважаю, що це... У нас буквально є такі оазіси, але головне, що вони тануть, знаєте, що гринівої шкіри. І отут треба міняти кардинально зараз позицію країни. Всіх вимірах. Тому що, перше за все, втрачають все. І влада, і олігархи, і прості люди. І оце налаштованість всіх наших прошарків суспільства. І щоб між бізнесом, владою і людьми це була в такий зв'язок, щоб це була спільна робота, а не постійна боротьба один з одним. Гаразд, це вже, ви розумієте, тут це є ідеалізм. Я розумію, ідеалізм може бути у молодого, там, максималіста якогось, ну, але це, я шаную вашу точку зору, давайте все ж таки повертаємося до свободи слова. Головне модель, яку ти уявляєш, а далі прагматичні кроки, як налагати зв'язки ці. І все. Первинне це стратегічне бачення. Технологія, вона йде вслід цього стратегічного бачення. Тому інколи стратегічне бачення, вони уявляються собі як якісь мрії, щось недосяжне. Але коли ти не мрієш, ти нічого не досягнеш. Добре, ніколи. Яким чином можна мріяти, знову повертаючись до 34 статті Конституції, яку ви один з авторів Конституції. У вас це болить дуже. Ну, це дуже болить, я втратив роботу. Вісім десятків людей втратили роботу. А вони тільки перше судове засідання призначене на 28 жовтня. Тобто вони по-любому не хочуть нам, навіть в суді, щоб ми шанс мали доказати, що, ну ви розумієте, нам такі липові ці зауваження давали, ці їхні застереження від Нацради. Ну, я не буду говорити про на особисте переходити там стосовно теперішньої керівнички Нацради, так? Але ваша думка, яка може бути свобода слова і яка може бути демократична, буцімто європейська країна, коли в нас телеканали закривають? Суспільна атмосфера – це визначальне. Типу, що люди проковтнули? Да. Небайдужість людей. І дивитись постійно, що хто вносить розколи в українське суспільство. Оце, дивіться, в чому мені не подобається наша українська політика всі часи, і особливо зараз. Це говорить український політик. Ці розколи не заростають. Навпаки, навмисне вони вносяться. А від цього головне слабкіше стає держава, і вона не може планувати свої кроки наперед. А люди розчаровуються, і замість того, щоб об'єднатися, я їх розумію, вони шукають тимчасовий вихід із положення і починають розбігатися з країни. Гостре питання я теж для вас заготував, бо тому що, наскільки я знаю, у вас була така модна, вона і зараз модна така теза про те, що все ж таки слов'янські народи мають якимось чином об'єднатися. Ну, це теорія панславізму. Вона ще з 18 століття йде, так? Ні, ну, і підхоплена окремий... була ще навіть Масариком і тому подібне. Але стосовно України, тобто Україна, Росія, Білорусі. Потім ви буцімто відмовилися. Скажіть, будь ласка, чому відмовилися? Слухайте, от знов таки, ви чіпляєтесь за викривлення якихось там джерел, що насправді не відбувалося. А вчора ж виставку перенесли на цілий рік, яка мала бути торгова велика виставка з білорусами, і Україна відмовилася, розумієте, тобто це реально справджується. Оце, те, що країна робить багато зараз помилок, була конкретно Білорусі. До Білорусі. Ну, добре, окрема є проблема виборів Лукашенка, окрема є проблема наших національних інтересів, окрема є проблема миру на Донбасі, де у нас площадка є в Мінську і так далі. Треба все зважувати, а не так, знаєте, коливатися До питань, скажімо, з Донбасу ми зараз підемо, але, скажімо, всі ми шануємо, я думаю, вашій родині теж шануємо там білоруську там молочку, м'ясні вироби. Звичайно, я навіть шукаю інколи хлеба. Гостити все. Зараз виявляється, українська влада, буцімто обрана нами, людьми, які шанують білоруську, грубо кажучи, так з точки зору економічного прагматизму продукцію, вони відмовляють нам в задоволенні отримувати білоруську продукцію. Або заставляють її, щоб вона заходила якимось контрабандним чином. Зараз я думаю, таке почнеться. По-перше,
через Білорусі ми могли інколи заходити, як кажуть, на пострадянські країни, не дуже популярно їх називати, які в власних, знов-таки, інтересах власних підприємств. Так звані білоруські креветки. Проблема навіть не в деталях. От в політиці, особливо у нас, у політиків не дуже освічених, є головна помилка. Коли ти робиш будь-який перший крок, думай, який буде завтра зроблений, і чим обернеться твій цей крок. І а хто? Ви думаєте, вони думають? Слухайте, ти грають всі одноходовки, знаєте, як Чапаєва, як Рефлексують тільки. От проблема справжнього світу для політиків, проблема міжнародної економіки, міжнародної дипломатії. Це все мистецтво, якому треба і навчатись. Треба наукове супроводження цьому робити, вивчати класику, як це робиться. Ну, слухайте, читайте всі Кісінджера, там все написано, як треба робити. І, власне, ви зачепили цю тему, і зараз я задаю конкретне запитання. Давайте уявімо, що ви людина, від вашого рішення залежить припинення війни на Донбасі, замирення, примирення і навіть мир. Як людина з великим політичним досвідом, з людським досвідом, життєвим досвідом і з науковим досвідом. Ваш рецепт? Тільки діалог, тільки час, тільки розуміння, що це наша територія, що, ну, що наші люди, що це треба не використовувати заради голосів, які будуть за ту чи іншу партію включати чи не включатись. А що врешті-решт ми живемо сьогодні не періодом від виборів до виборів, а періодом української історії. Ну, але ваше покоління, яке так думало, воно відійшло. Зараз, по суті, як я називаю, весільні фотографи представлені в парламенті. Ну, це теж тимчасово. Ви ж бачите, що не виправдалося щось, просто свіже обличчя, без досвіду. Право в тому, що будь-яка роль в політиці – це роль своєрідного політичного менеджера. Для цього потрібно мати і освіту, і здібності, і досвід. Без досвіду нічого робити в політиці. Тут навчаються люди цьому роками, десятиліттями. Не буває так, знаєте, спробував, начебто вийшло. Ніколи не вийде. Мені, до речі, теж 55-й рік, слава Богу. І я пам'ятаю ще оцю закваску, чи навіть, скажімо... Дивіться, як класно виглядає. Десятина це. І от, власне, я пам'ятаю ту вишкіл колишніх господарників і партійців. Так, дійсно, там треба було вступати у комуністичну партію, бо інакше ти не мав шансу себе реалізувати. Я це все розумію. Чи треба, чи зараз так само, до речі, якщо ти не будеш партії влади, ти теж ідеалістами були, да? Якщо ти зараз не будеш партії влади, ти себе не реалізуєш. Більше того, зараз ще заставу. Попробуй, стань лідером територіальної громади, коли я ніколи не йшов партію влади, можу сказати. Ну, бачите. Навпаки, якийсь опозиційну річ створити, але заради якоїсь високої цілі. Це я би розумію. Це зможу розуміти, тому сам на собі випробував. Ну, і повертаюся ж до теми Донбасу. Коли зараз, буцімто, є якийсь певний діалог, але, по суті, це ерзац, це заміна, це не справжній діалог. Це просто кожна сторона цим симуляцією діалогу вирішує свої... Відтягує рішення питання. От, власне, і скільки можна відтягувати? Відтягує рішення питання. Мені здається, ми давно вже зайшли за межу. Бачите, ми так з вами розговорилися. Ні, ну так, вже зайшли, вже Донбас і за межі вже країни. Да. Зараз про світову політику будемо говорити. Ні, ну про світову політику, да. Ви знаєте... Ні, це, я думаю, що окремо можна поговорити, тому що ми частина світу. Від того, який стан світу, яке становлення зараз до України, як ми себе демонструємо, презентуємо в країні, як ведемо себе, залежить те, що у нас буде відбуватися. Кілька днів тому отут на набережної пролітало двоє американських суперлітаків. Саме тут, так? Саме тут, так. Оце до тої теми... Ні, я чув, але не знав, де вони летіли. Це якраз до теми самостійної влади. Чи ерзат самостійної влади, ну, і теми самостійності прийняття. Над містом це занадто. Над містом це занадто. А стратегічні бомбардувальники це велика, біля Криму? Небезпека. Я пам'ятаю, коли треба було мені брати відповідальність за проліт літаків над Хрещатиком на 10-ту річницю незалежності України. Це така була відповідальність, що уявіть собі, щось би трапилося. І зараз, зважаючи на те, що вже дійсно, вже бачите, навіть місце закінчується на камері, ми так з вами розговорилися. На завершення, я знаю, що ви художник, фотохудожник. Скажіть, будь ласка, які, може, ще хобі, про які не знають люди, і чи ви ще практикуєте ці хобі? Оці, власне, фотосправи там. Ну, це не хобі, це як бік життя.
Тому що життя єдине, ти його не розділиш. Тут ти займаєшся наукою, тут ти займаєшся громадськими справами, тут управлінськими, тут малюєш, тут фотографуєш. Воно цілісне життя. І коли відбувається якесь дуже серйозне навантаження, психологічне, то я розглядаю це як розвантаження. Це зайти в майстерню, витратити певний час на полотно, і якось воно відходить. Ну і ще одне розвантаження, звичайно, це спортивний зал, я без цього не можу. Ну, власне, не можу просто, жодного дня не можу. Гаразд, ну мушу вам просто сказати, що кілька гострих запитань ви дезавоювали на самому початку, бо тому що ви грамотно так відповіли. І мушу вам сказати, що бракує нам інтелектуалів, політиків. Я розумію, що політик – це відображення зрізу суспільства, але, ну, на жаль, коли я дивлюся, що потім всі ті люди, це стара гвардія, вони або розчарувалися, або, ну, скажімо так, пішли в бізнес. Ви знаєте, інтелекту взагалі бракує у нас в країні, в політиці, головним чином. Але, слава Богу, що великий згусток інтелекту, просто найвеличезніший інтелект зосереджений зараз в Національній академії наук України. Я просто відчуваю комфорт від того, що я там знаходжусь в цій найвеликій, найбільшій нашій науковій структурі. Це просто унікальні люди, таланти. І головне зараз – дати ті шляхи реалізації нашого інтелекту, щоб від цього вигравала країна. Втримати їх, хоча б від еміграції. І втримати, і щоб ми мали великий зиск цього. І це можливо зробити. По такому шляху йдуть зараз всі країни світу. Майбутнє, навіть вихід цієї економічної кризи – це тільки наука. І тільки випереджаючи розвиток науки. Я приємно шокований, що виявляється, ви, скажімо так, науковий оптиміст. Ні, я прагматик. Наука – це прагматизм. Без науки зараз не буде ні подолання кризи, не буде розвитку взагалі. Будь-який новий продукт, нова ідея, вона повинна вкладатися в нову економіку. Тоді тільки йдуть туди кошти, тоді розростає світ, тоді є привабливість. І зараз це просто шлях світу. І не треба випасти з цього шляху України. І на завершення стандартне запитання. Я вам пропоную, яке питання ви б хотіли, щоб вам задавали, а вам його ніяк не задають. І коротенько відповідь на запитання. Чи вірю я в майбутнє України? Вірю. Дякую за оптимізм. Нагадую, це за наші такі інтелектуальні походеньки. Ну і сподіваюся, що ми зустрінемося ще потім у студії не раз. Спасибі, з вами цікаво було сьогодні. Дякую, до побачення.